У Радивилівському районі велосипедиста спочатку збив легковик, а потім наїхала вантажівка. Чоловік не вижив. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що у селі Бугаївка 47-річний житель Івано-Франківська, керуючи автомобілем ВАЗ, не врахував дорожньої обстановки та здійснив наїзд на велосипедиста, який в цей час перетинав проїжджу частину. Від удару чоловік упав, після чого на нього наїхала вантажівка КАМАЗ, що рухалася позаду автомобіля. 56-річний житель села Сестрянин Радивилівського району загинув на місці. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.